Сьогодні виповнюється 4 роки з дня виходу українських військових із Дебальцевого. Лише за офіційними даними, протягом останнього місяця оборони цього міста загинули 110 наших бійців. Детальніше про ті події в сюжеті Магди Кривов'яз. Ребята бились до кінця, несмотря ні на що. Стояли насмерть. 21 серпня 2014 року Олександр разом із своїм батальйоном вперше зайшов у Дебальцеве. Місто на той час уже майже місяць, як було звільнене від окупантів. Проте бойовики постійно обстрілювали українські позиції з мінометів та артилерії. Тільки батальйон заходив в Дебальцеве, перший раз ми попали під обстріл, під мінний обстріл. Дебальцево тоді вже готувалося до захвату, і захват Дебальцева, заход батальйону сорвав. Спробу захопити місто бойовики повторили за місяць. Наші військові знову відбили атаку ворога. Олександр розповідає, тримати оборону Дебальцевого було надважливо, адже це великий залізничний вузол. Здаємо його тоді, через Дебальцево пішли б з Росії напряму, на Донецьк, на Луганськ, пряма дорога на Харків. Інтенсивні обстріли тривали лише з середини листопада, стало трохи тихіше, розповідає військовий. У нас була дуже сильна агентурна сіть. Кілометрів за 30-40 до Дебальцева ми вже знали, де що твориться. Перед Новим роком батальйон Олександра виїхав на ротацію. Проте не минуло й 3 тижнів, як по тривозі їх знову відправили до Дебальцевого. На фронт уже вирушає лише пів батальйону. Багато хто на той момент ще був у шпиталі. У цей час бойовики вже відкрито йдуть в атаку. Пішли мінські договоренності. Ми не мали права відкривати вогонь, хоча знали о переміщеннях техніки в сторону Дебальцева. Єдинственна команда була наблюдати. Противник зробив умно, направив всі війська, всі групіровки на Дебальцево. По нашим розрахунням, в Дебальцево в то время було порядка 1800-2000 чоловік. А зі сторони противника було 17-19 тисяч. 9 лютого єдину трасу з Артемівська до Дебальцевого перекривають бойовики. Окупанти засіли поблизу села Логвинове і ведуть вогонь по колонах. За кілька днів зник зв'язок з командуванням сектору. Допомога не надходила, а боєприпаси в умовах запеклих боїв швидко закінчувалися. Тож командири вирішили залишити місто. Саме батальйон Олександра виходив останнім. Якщо б ми ще залишились хоча б на сутки, був би 2-й Іловайськ. Була і регулярна російська армія. Вони зайняли всі господствуючі висотки. Как можно больше старались поразить эти высотки мы артиллерией, чтобы дать возможность ребятам уйти. Коли відходили, каже Олександр, наші військові зазнали найбільших втрат за весь час боїв за Дебальцеве. Лише з його батальйону тоді полягло 16 побратимів. Видели куча 300-х і куча 200-х, ну, помочь нічим не могли уже. Потому що виходили пішком, без техніки. Техніку підривали всю на місці, щоб вона не дісталась противнику. Железнодорожний узел вже, коли розуміли, що будемо відходити, повністю роздолбали. 18 лютого наші військові остаточно вийшли з Дебальцевого. Саме завдяки тому, що вони так довго утримували місто і так виснажили ворога, бойовики не змогли пройти далі і захопити ще більше української землі. Магда Кривов'яз, Вадим Свиридонов, подробиці, телеканал «Інтер».